От така ситуація. Тобто намагаюся завести машину, спрацьовують всі прибори, всі датчики. Повертаємо ключ зажигання. І тишина. Стартер не крутить. Виходимо. Що я роблю? Вибачаю, що одною рукою. От є акумулятор. Просто стукаю. Пробуємо завести. Нічого. Мушу ще раз постукати. Пробуємо ще раз. Машина завелася. Фішка. В чому? Не розумію. Можливо, хтось знає, будь ласка, підкажіть. Дякую.